Ми в ресторан просто заїжджали. Кофе пили. Мабуть, без 27. Да, приїхали, да, Саня? Да. Без 27. Я сьогодні перший раз їхала маршруткою Запорожжя-Дніпро. Це не така маршрутка. І стала аж на автовокзалі. Аж там. Хто знає де. Цвіток живий, Василіна. Живий, живий цвіток. Та чи мені кидає? Та я ж знаю. Я ж знаю, що її вдарив. Міняю водичку, кожен день, щоб холодненька була, чиста. І все, я в блюдочко наливаю. Ага. Очки, листочки. Угу. Уже два чи три відцвіло. Сухі. Що, не дзвонила Ольга Леонтівна тобі? Ні. Та що, крім Ольги Леонтівни, там три телефони. Ну тобі ніхто не дзвонив? Вон Андрей. Ні. Ну вона ж дзвонила, та вона не чула. Хто дзвонив? Дзвонила, вона Самвелові дзвонила. Дзвонила тобі? Дзвонила, приглашала, да. Вона сказала, що до вас дзвонила, а ви не чули. Не знаю. Може, я не утверждаю, але я не балакала з нею лічно. Дзвонила, приглашала. Та її нема мого телефона. Це, може, Андрея сказала, попросила. Колі, у Свєтки. Та ну чого ж ти, що не, там вже є телефон у когось. Там три. Телефона, крім неї. Звісно, що ж, там же є у когось на телефоні. Іра з тобою балакала? Балакала. За ноги сказала, мама, кончай ці гулянки, бери за ноги, бо в тебе, каже, сині, я сама їх побачила, я була в шокі. Ну де вони? Шокі де сині? Покажи ногу. Буде закуповка, і тоді от відрізають ноги. Ну так, а що? Ну покажи. Ну, я откуда я тобі що зроблю? Іра каже, що там, а що мені, а що я зроблю? Хай приїжджає веде тебе. Докринового, каже, спочатку, а тоді до цього по ногах. А одразу от до кринового. Та в неї нормальні ноги, херньо Іра займається. Каже, я бачила по цьому. Ну, що з ногами? По відео. Ні, ну вони, на що, вони не сині. Воно, може, то на відео так кажеться. То на відео так. Да, ви отут сиділи, ви отут сиділи. А саме з ним, воно на відео кажеться таке вроді. Ну, подивіться. Нормальний цвіт. Ноги чисті. Он, як тут цвіт, так і тут. Де? Поверни боком. Отак, от. П'ятки, все. Все, це так кажеться. Не знаю. Що не знаю? Я взагалі не добачаю мені, що кажеться. Да, прям там сліпа. Пусть. Сліпа, нічого не бачиш. Ну, так не віриш, не треба. Угу. Я не бачу температуру поставити на духовку. Він каже, сліпа не бачу. А він мені настроїв на 200, каже, не трогай. Угу. А оце включиш і виключиш, і все. Так, тільки нажати, і все. Так, да, і все. Да, тут даже висовувати не треба ці градуси. Просто от эту включить і потім виключить. Да, да. Світ горить в духовці, значить вона робота. Да. Світ виключився, значить да, все. Я знаю. Її хорошо бачила, це я знаю. Сразу світ появляється, а тоді температуру ставиш. Тепер температуру ставити не треба, вона стоїть. Ну тепер да. А раніше я ж сама ставила. Оце рішили Ольги Леонтівні подарити оце. Дівчинку цю картину. Це ти подарок налагодив. І 200 гривень, да. Букет уже він мені приніс. А вже купив цвіти, купив торт. А це мені дарили, це кукла моя. Це ми брали полушубок. Этот, Надя, як він отой, каракулі, там дівчата мені подарили. Їх стояло дві. Оця в красному і друга в коричневій був одежа. Я вибрала ярче. Це вони мені подарили. Ну, полежало в мене, хай. А то Самойло висилали. Я ще хотіла брошку їй. А він почав дивитися в коробочки, каже, мамка, вона поломана, подивися. А я її не трогала. Надя, думаю, зараз вона зробила. Вислали. Вислали поломану. Може, воно одівається, я не знаю, я все одно не бачу. Як воно не одівається? Та ні, воно поломане. Поломане, значить. Надя зразу. Тик, та ні, воно поломане. Воно така висилась, може бути? Так, да, так, да, так, да. Я ще куди не чіпляла. Я не трогала, воно в коробці. Надя, та ні, вона поломана, зразу оцінила. Це подари, думаю, ну, візьму, дам їй. Вона носа все таке прибавлася. А, воно оцю, да, ось. Так, Надя. Так, воно оцю, отут воно.
Отут воно должно ось тут бути. Да, ну хто понімає, так ось сиди, ось може да. приварюють чи да, що. Та на да, що да, воно да. мені? Я її викинута, коробочка хай да. стоїть. Отут воно должно. От воно тут должно приділитися. Ну, да. Вона казала, дивися, не доведіть, ви каже, у того, у Гени, у брата Юри, тьоща у Вінниці. Та мало ли в когось що таке було? Так, а як ти доведеш? І... Сахар держи в нормі, все. Сахар, так. Все. І що я хочу сказати, вона, її одрізали одну. Та зачем це кому треба, що її одрізали? Вона б сама. Аби тобі голову не одрізали. Вона сама була. Одну, ну так от і ти будеш сама. Сама. От і ти будеш сама. Ну так і та вона була, Таня її звала. От і ти будеш сама. Я нема, одрізала, спригала, пригала. Чи така, як я, чи старша, не знаю. Не та кому це треба, що ти це розказуєш? Я пригала чи скакала? Іра мені казала. Та на що воно кому треба? Ну не треба, не треба. От Господи. Тобі тут за себе дивись, щоб тобі не чикрижили балду твою. Безтолково, щоб ти сахар не їла. Так, да, от сахара все, от сахара зріння, от сахара все. У мене подруга, так вона вже, вона наскільки вона дієту таку додержувалася, дієту таку додержувалася, що лучше. А через сахар зріння впало, і все. Було сидить біля під'їзду. Якщо я йду, я не обізвусь, вона не зможе, вона каже так, тільки тінь, да, і все. А як я обізвуся, о, Захарєвна, вона на мене казала, Захарєвна. А так вона не бачила, хто йде, щоб узнати, хто йде. Пошла по місяцю, у мене хуже стало зріння. Може, саме сахар. Правильно кажу, полгода назад ти книжки читала. Я не ляжу спати, щоб я не почитала. А зараз нормальний сахар? А? Нормальний? Та по-разному буває, але все одно. Як би не було, ну, зріння саме головне мені. Ну, це ноги, все через сахар. Що зріння, і ноги, і все. Все через сахар. Все підряд. Да. Все через сахар. Людей нічого немає, і теж, де воно береться. Оце ця, що торгує Альона. Дівочка 5 років. Ну, то я знаю. Сахарним діабетом родилася. І уколи колять, і таблетки. Так 5 років дитині. Де він узявся? Що вона перенесла, що, чи що? Де він узявся? Десь узявся. Скільки так діток? І онко боліють, родилося, і онко, де вони взялися? Пошли, Надя, повечеряю. Ой, я ж не вечеряю, вже все, я не вечеряю. Ой, капусту стушила, я недавно виключила. Завтра. Яйця варяне, я капуста, дорада з овочами. Не їстим, завтра. Тушила. Я вже не їстим нічого, я просто сьогодні нічого не їла. Нічого, кофе пила і все, не хочу, я не буду вже їсти нічого. Вже вам дивіться, що без 25-8, куди їсти? Ні. Баби, дави завітя ви на него поліцію, ноги у Васильівни сіні, потому що он її біл по ногам, заставляв сказати на камеру, що їй сир не нужен. Що вони до тебе за той сир причинилися? Васильівні не понравився ж, мабуть, сир. Їй, що сир понравився, то... Бив по ногам. Щоб сказала на камеру, що це тебе. Щоб сам з'їв, правильно. Так і було, ребята. Коля на Ярі. Господи, Боже ж ти мой. Ой, задрочене, блядь. Голову, блядь. Тепер не бере. Сірує, блядь. Чого це? Що ви там привезли? Розкладуйте. Та там нічого. Такого немає. Я ж на бистро, на скору руку білом зібралася. Надо зараз там покласти, щоб ти знала дух. Ти поїдеш, я забуду, для що буду хоч у тебе питати. Ровно йди ногами! Ногами! А я чим іду? Руками, спиною, згорбиться.
Як роді кляча. Можна йти ровно. По стінам, по столам. Везде отак. Отак. Як ти будеш ходити, як ти ходиш, горбишся, за кожне чіпляєшся? За кожне це чіпляється. Ну кажи, хоч не кажи. Спасибо, я принесла в ванну. Ну для чого? Щоб воно було засрано? Нічого не буде, воно пишитиметься на балконі. Що його не взяти? Постирати чи що? Чи машинка не їздить? Красота. Стушила. На балкон висушити все. Капусту стушила. Яйця валю мені на дверях. Спасибо, нет. Вот эта ножка есть. Пирожки. Пирожки? Ну да. А с чем оно? С творогом. И с творогом соленым. Не сладкий, да? Нет, творог. Не сладкий. А творог я ж купляю. Творог. Творог, сметану. Ну, ешь творог и сметану. Пирожок вже лучше. Ось це такі кучки. Бери їж пирожок, бери їж. Оце такі мої пиріжки. Ну, давай. По чому це такі? 15. А можна один, так? Так, на ось цей. Давай, давай я піду, ось я піду гріб. Я собі зараз піду гріб. Ой, господи, поміни. Та сидить, заглядав вже, пирожки. Кажеш їй за ноги, що, блядь, ноги гниють. Що ампутація буде. А на пирожки то лучше. А ти знаєш своє макітре, що нельзя, чи ні? Чи не соображаєш, що тобі можна, що нельзя? Чи ти 5-літня дівчинка з дурдома вискочивши? Так дивиться, вже хоче жрати пирожок. Уже пирожок треба. Хоч кол на голові чеши. Давай тобі два подарунки. Ні, ти що, 10. Страшно. Засрати це, щоб гімні було. Що-що? Це світі ось краї. Я це не кажу. Це привезу капусту, це ото капуста. Мамі подари. А? Мамі подари. Це мам, капуста, та, що рання капуста, що сладка дуже, оце воно. Ось хрін це воно. Та хрін нам треба чуть-чуть. 50 грам. Як а таке, тут скільки? Ну, так я ж почищу, потім зважу. Я все зважу. А буряка треба кілограм. Так ти хочеш, щоб я ділив не на кілограм? Чого? На кілограм зроблю. Це я сам зроблю. Ну ти зробиш. Гаряча. Так, це твоє, твій. Це хороші, ребят. А це ваш. Це без сахару. Угу. Так, а це, Василіна, треба в холодильник десь поховати це все. Що? Ну, качка, петух. Ну, вон там, дивися. Угу. Дивися, це вирізка. Снизу, перво, то. Ти не глянь? Ні, це я собі привезла. Готовить. О. Щоб мені тоді не возити. Щоб мені тоді багато возити. Ага, ось. Так, а що ти в смислі готовить? Собі їсти? Я щас оцю візьму. А це що? Качка. Вальтоми хвази. Ну що, як пиріжок сандал? Хороший, так. Хороший? Начинки много. І я багато вже начинки. Аж до кінця начинка. Так. Біляші такі самі. І біляші теж так. Начинаєш м'ясо, не кінчаєш м'ясо. Це ти такі і булочки тут робиш, таке тісто? Ні.
на булочки делаю здобне тесто. Без рубин. По шуліку быстро зробив. На трошки, на півлітра. Вкусно. Булочка зроблена. Ти на балкон зараз обнесу. Давай. Я обнесу. Я обнесу. Семен, на щедрі тебе, пожалуйста. Ні. Мені хвата. Та цвіти Ольги Леонтівни. Княгині Ольги завтра день рождения. Княгині Ольги завтра день рождения. Ох, ти тут без сахара. Положи в холодильник. Уверх наєць. Уверх. А оце мені. А що тут таке, торт? Це я торт купив. Куди? Ольги Леонтівни? Ну да. А що, не треба було? Ні, я чого. Ти готовить не будеш? Ні, так. На муні. А до воно будемо стикатися. Він приніс на того, як ми сендрюємо. На амонії не будеш? А, мені не подобається. Амоній то, що то Західна Україна придумала. Страшно. Ні. Вечерять ні. Ні. Для чого я тоді з'їв пиріжок? Ну що, я ж тобі кажу, що з'їж ще один. Забереш, як будеш ти сама. Забереш додому, пожалуйста. А я завтра, чуєш, я завтра зробив біляші сама і зроблю трошки з картошкою і з кропом. Як це мене заїбали, чесно говоря, оці животні, по 250 день, я все розумію, ну, смисла нету, і просять, я говорю, а оті люди, яким я не зробив, що будуть писати, що я, і дзвонить, розумієш, настирно, і дзвонить, от опублікуйте, пожалуйста, от опублікував, все, цепітесь, і дзвони настирно, і все. Чуєш, а нас оце ж я кормлю три собаки, а приходжу, дивлюся, лабрадор. Здорова така собака. Господи, а це що? Викинули. Каже, вчора під'їхала машина, його висадили, і зібралися і поїхали. Божечко, я до собаки, він не дається. Він отак в сторонки лежить, отак сльозенята котяться в його. Пішла, купила ший кілограм. Дівчата, не буде він їсти. Я до його тихесенько, так підсіла на корточках. І він поїв. Всі шиї з'їв, всі. І так, він, я до його, він нічого від мене не тікає. На другий день приходжу, кажу, де собака? Каже, приїхав той хазяїн, забрав. Просила жінка, от хотіла зробити шопер, подарок. Сказав же, оплатити. Ти оплатив ті шопери чи ні? Оплатив, приложення. Уже в приложенні, а мозгов запомнити нема, да? Оплатив, нічого страшного. Сказати. От нема мозгов, запомнити нема мозгов. От казав же, оплати, 5 раз сьогодні сказав. Оплачено. Мозгов не хвата запомнить. Женщина пише, що? Не, все, в приложенні он уже оплатив. Забыл оплатить, сейчас уже оплатив в приложенні, поэтому нічого там платить не надо уже будет. То есть есть приложение новой почты, он оплатил уже в ней. Казав 10, 150 раз казав. Чоловік просить це саме, щоб оплатив, все оплатив доставку, сюрприз зробити. Жінка пише, що не хватило грошей, щоб оплатити. От як баран, чесне слово. Собачки. Ну, вони як-то по-другому називаються. Ну, класні ці цвіточки. Я їх люблю дуже. Вони довго стоять. Це ти вже купив букет? Да. Я думав, ти кажеш, що тут їсти, собі готовить.
Це ти на день рождения, яке будеш тут отмечать? Да, да. А де ти будеш отмечать? Тут чи на Ігріні? Тут стане. А що на Ігріні? Ні, ні. Тут ми сядемо, всі шики у нас там 8 чоловік не сядемо. Оце мені ще нравиться, батле, що ти сьогодні днем з ним, що він тебе попросив курицю цю по-єврейськи, ти йому розказував, як ти на його. А, от этот. Як ти кажеш на його, я забула. То короля це. Ну, з Ізраїля це мужик. Так, так, так. Такий хороший мужик. Угу. Хороший. З Юрою смішно буває, з дідом. А він взагалі. Він же мій, то ж ти мій земля, клохвиця і пирятий ряд. Так? Да? Да. Так у його і говор похожий до нашого. Класний такий взагалі. А чого його завжди банять? Що таке? Ну, не знаю, чи від рівності, чи від завісті, чи що. Такий вообще. Інтересно. Король маленький. Котёнок, що ти? Котёнок маленький. Все хорошо, маленький. Друзі, нажмите лайки. Друзі, нажмите все лайки. Це Аліса, Аліна. А Яся. Яся. Яся артистка. Ой. Тоже такая судьба у нее, да? Страшна судьба, да. Ну, молодец, видишь, не сломалась, ничего. Трое пацанів. И сама крутится. Считай, она сама крутится. Сама, да, что она такая, смотри, она на все, и она ничего не боится. Она умничка, бачишь, крутится. Молодец, видишь, человек. Да. Вот, и приняла какого-то парня, помогла, тоже живет у нее, и то, и все вообще. Молодец. Молодец. Это люди есть. Обычные, простые люди, которые понимают. Что ты со мной так и стал популярный? Потому что ты со мной общаешься. Что ты со мной общаешься? Молодец. Ой-ой-ой. А Цеш, это мы хотим сделать. Очень понравилось Ире. И вообще всем понравился вот этот хреновину Надя делала, привозила. Такую штучку с хреном. Вот свек. А свеклу ты какую берешь, Надь? Надя пришла. Свеклу, наверное, такую надо, но. Такая сыненька, бачит. У Света так и не забрал вот той под дому того. Хорошо. А вот такую я свеклу люблю. Это бордо сорт, по-моему, называется. Надя, что это за свекла? Это бордо чи як? Нет, то ли селидрики. Вона така дуже сладка. Ну це прям треба, не з всякої вийде? Ні, ну треба, щоб така була. Вона і красна дуже, Самвел. Ну покажи, вони різні, там і круглий, і продавала. Так, то один там круглий. Оце один круглий. А це циліндрики. А, такі, так? Отакі, да? Так, ну, бачиш, які вони, дивись, які вони. Та я вже ковиряв. Бачиш, які? Угу. Красні. І це бордо. Да. Це бордо, да? От я чогось дуже люблю ці циліндри, я не знаю. Сам повариш, мені поварить їх. А її треба варити? Да. Ого. Вари, звісно. А хрен сирой, да? Алло. Я думав, що треба сиром. О. Да, вже доїхала, да, я вже тут. Да, да, да. Да, все нормально, все, все хорошо. Ага. Да, хорошо, хорошо, Ксюш, ага, хорошо. Давай, ага, давай, давай. Давай, Зайка, давай, и вам. А це хто? Ксюшка, Ксюшка, девочка. Яка? Женщина, Це нова твоя подруга, ну, конечно, с Ютуба. Чего ты тут начинаешь? Но... Я ж... Чуєш? Новалили на хату. Ти поки давай по-хорошому, тоді вже знаєш. Новалили на хату. Як? Та знову, що хочеш робити? Скучив, щоб мене підйобувати. Ну, новалили на хату. Другого когось. А кого? А кого-нібудь. На Маринку? Ні, не треба мені трогати Маринку. А кого? Маринку трогати не треба. А кого? На кого-нібудь. Зіну? Ні, а чого Зіна? А кого? Ну, кого з другого. Кого, інтересно?
Ты взяла наряд на это, на день Да, рождения? взяла блузку. Надя, молодець, це на вішалки. У мене по це все валялося. У мене Тулік, як був живий, один стульчик був моя одежа, один стульчик його одежа, щоб він прийшов з роботи. І не, він отак роздівся, на стульчик все своє повішав.